Стосовно сибірської язви, ситуація не така контрольована, тому що дійсно ми точно знаємо, що скотомогильники на нашій території в Україні є. І навіть вже озвучено в відкритих джерелах, що на території, яка піддалася підтопленню, теж там вони були. Якщо я нічого не плутаю, начебто два скотомогильника були. Сибірською язвою. Але також ми не знаємо точно, яка доза буде в цій величезній масі води, чи вона достатня. І сибірська язва – це дійсно особливо небезпечне захворювання, але воно так швидко не передається від людини до людини. І тому при вчасному виявленні це можна все швиденько локалізувати, пролікувати тих, хто постраждав, і не дати такому розповсюдженню.